Через спалювання сміття на Рокитнівщині виникло дві пожежі. У селі Кисоричі згоріли дрова, а у Рокитно – сіно. За допомогою водяних стволів загоряння швидко було ліквідовано, не допущено розповсюдження вогню. Пізніше було встановлено, що внаслідок порушення елементарних правил пожежної безпеки під час спалювання сміття біля власних садиб господарі кинули на призволяще неконтрольований вогонь, який призвів до матеріальних збитків. А в Володимирецькому районі ледь не згорів житловий будинок. Жителі села Каноничі повідомили пожежникам, що у них горить власна оселя. Коли рятувальники приїхали, то дах і перекриття будівлі палали. Враховуючи силу вітру, через який вогонь швидко поширювався по горючим конструкціям даху, існувала реальна загроза в будь-яку хвилину поширення пожежі на житлові приміщення. Тому на допомогу додатково було викликано місцеву пожежну команду із села Кідри. Спільними зусиллями професійних рятувальників районного центру та вогнеборців місцевої пожежної команди і небайдужих односельчан-погорільців пожежу вдалося швидко ліквідувати. Вогонь встиг лише частково пошкодити покрівлю, перекриття та деякі меблі у будинку. Загиблих і травмованих внаслідок пожежі немає. Причину виникнення загорання та обсяги збитків на даний час встановлюють фахівці. З початку року на території Володимирецького району вже зареєстровано 26 пожеж. Це майже вдвічі більше, ніж у минулому році. У зв'язку з стрімким збільшенням кількості загорань в районі, рятувальники вкотре застерігають мешканців краю дбати про належний протипожежний стан власних помешкань та суворо дотримуватись елементарних правил пожежної безпеки в побуті, щоб уберегти свою оселю та майно від вогню. В тому ж разі, коли пожежа виникла, негайно телефонувати в службу порятунку за номером 101.